Так, дуже дивний рисунок, звішуємо. Ще звішуємо, ще звішуємо, ще звішуємо. Дивний рисунок. Якась справедливість, симетрія є. На камінь. Гарна мозаїка. Справжня мозаїка. Так, і ще оцей камінь зазняти. Оце та рейдерська стежка, про яку розказують місцеве населення, що певний граб'я з Австрії володів цими горами і лісами. Він наказав своїм підлеглим вимостити стежку для того, щоб міг кінь разом з ним, як вершником, пройти високо в гори. Кінець.